Україна має повне право відповідати на ракетні удари РФ, як інформує медіа «Голос Америки». Про це під час виступу на з'їзді лейбористської партії заявив наш посол у Великій Британії Валерій Залужний. За його словами, йдеться не про ескалацію, а про принципи самооборони. Залужний також закликав забезпечити Україну достатньою кількістю новітньої зброї і зняти обмеження на її застосування. Посол заявив, що вже зараз союзники можуть захистити український повітряний простір, перехоплюючи ракети і дрони у західній частині країни.